партія матчу за третє місце, третє чоловічої волейбольної ліги. Команда Чернівецького національного університету «Чорна форма» ліворуч в наших екранах. Проти команди Данківці, Путинський район, червона, вишнева, знає, форма. За традицією вже університет перше очко бере. 2-0 ведуть Данківці після двох партій. Буде в стрибку, сітку подає Андрій Пелах і переходить. Я думаю, що так само побачимо у стрибку подачу від Сергія Пришляка. Ну, можливо, не всі побачимо зараз. Як на Каті, там може усилювати. Ну і оскільки у нас доволі вже спекотно стає на вулиці і в Олімпії теж трішки відчувається, що вже погода доволі не просто тепла, спекотна, то можемо згадати про те, що у нас розпочинається сезон пляжного волейболу. І в Чернівцях можна грати, але є прекрасні бази відпочинку, де ми проводимо змагання. Це і Аква Плюс останнім часом, найчастіше ми там все-таки грали. Дістають, тому що цікавий дуже розіграш. Разом з тими усилями Феодосів і Меркушов підняв дуже непростий м'яч. І знову Семенюк грає під овації. Так ось, якщо говорити про... Прекрасно зараз зіграв Сергій Пришляк. І хто там в сітку? Ні, перейшов. Ваня там мокрий, Ваня обійся мокрий, в шестій зоні. Підказує Петро Григорович Рацар, легендарний наш волейболіст і арбітр національної категорії, підказує, що там слід на майданчику повитрати для того, щоб це не призвело до травм якихось. Так ось, ще в Сонячній долині ми грали свого часу багато теж на волейбол, і цього сезону, дасть Бог, знову буде майданчик там. Добрих півсезону ми там провели і вирішальні частини поза торік у комплексі «Троя». Там теж створили було класні умови для пляжного волейболу і футболу теж. Тому запрошуємо. Ну, в принципі, я думаю, що Петро Григорович погодиться, що це ми запрошуємо не просто як на вид спорту, а на вид відпочинку. На відпочинку, так. Да. Там були і внуки, і діди, щоб всі грали, тому що ця гра не стоїть так мало усилий. Два чоловіка вийшли, заявилися, більше нічого не треба. Там буде і м'яч, там буде і сітка, там і майданчики, там будуть і судді, тільки ми вас чекаємо. Чекаємо, тому що це спілкування між людьми, ростуть діти коло нас. Дуже приємно, от зараз в фіналі грає дитяча спортивна школа. Вже інтересується за мальчика Сережа, який має 1,97 м. Що неправильно розіграв мій м'яч. Тобто вболівальники чекали продовження цього року. Тарас Бадарі соскучився за волейбол, і Леонід Аркадійович, викладач Чернівецького національного університету, він один із лучших коментаторів у нас у волейболі на Україні. Продовжуючи про пляжний волейбол, розміщуємо, як правило, всі пропозиції наші на сайті sportbook.com. Від спорту до всіх, від волейбольної громади, скажімо так, ми пропозиції оголошуємо. Але, крім цього, будемо говорити, як є. Може будь-хто ініціювати якісь окремі змагання, ми все підтримуємо, що можемо. Все, що встигаємо фізично, ми все підтримуємо. Все, і ми вже побачили. Дуже приємно, що до нас приїжджають навіть гравці з Коломиї, навіть приїжджають відсюди з Чернівецької області. І зараз представники нашої області на чемпіонаті України в місті Харкові. Так, там Олег Чекан і Дмитро Нагірний виступають у Раді України з пляжного волейболу. Розпочали успішно, ну, бажаємо їм вдалого сезону. Ясно, що там є
вітчизняного пляжного волейболу є серйозні досягнення. Там і в Гнатському місці навіть здобували нагороди на офіційних міжнародних стартах. Тому, в принципі, тут вік у нас немає, тут треба просто зустрітися, треба тільки зустрітися. І це його спорт для всіх робить, для всього, щоб це було свято спорту, свято волейболу. І дійсно у нас на Буковині з'явилися вже дуже багато молодих людей. Дуже багато. Колись я мог називати по імені, по всіх, хто у нас грає за любу команду. А зараз дивіться, стільки молоді на майданчики. Це любо гляне. Так що я, як ветеран волейболу, призиваю вас всіх. Всіх, у кого діти, у кого внуки, всі, щоб в цю ігру грали і слідкували за те, щоб на пляжному волейболі у нас були дуже, чим побільше учасників і побільше команд. Лише залишається підтримати ці слова Петра Георгійовича Раци, і Дмитру Нагірному і Олегу Чекану все-таки бажаємо успішного сезону вже в українському пляжному волейболі. Тепер вже невідкорно від Ігоря Меркушева, чемпіон Румунії і Кіпру, і володар Кубку Румунії з і серебряний призер чемпіонату України у складі будівельника. Це, ну і про шлях теж. Да, вони оба виконали звання майстра спорту України іменно за будівельника. Який був чудовий час для буковинського волейболу. Просто дуже приємно згадувати ті прекрасні, та навіть той фінал історичний, коли ми грали проти Локомотиву Харківського. Локомотив Харківський, володар Єврокубку. Так, ну що ти, неоднократний чемпіон. Ось всі, хто подав зараз Меркушев, ну так ось навіть приємно згадати, що ми то там програли перший два матчі, але перший матч вдома ми то виграли. І вже хвилювався будівельник, точніше будівельник Локомотив, хвилювався вже за долю першого місця. Все могло бути. Тоді у нас така команда була атомна, я кажу, що могли і десь і сенсаційно не лише срібло здобути, а й десь і добратися до золота. Ну але срібло це і так. Просто супер мрія була для нас, яка здійснилася завдяки царству небесному Василю Івановичу Ватаманчуку. Красавчик, аут, аут, чітко це показує. А молодий арбітр у нас, Тетяна Рокер, подивіться, яка фіксація, яка жестикуляція. Люба, подивіться, дівчинка, яка була вся слуцька і на універсіаді. МТУ, і вони привезли нашій області 22 очка, зайняли второе місце після команди Луцька, яка грає в Суперлігі України. Це прекрасний виступ, прекрасний виступ. Ну, просто неймовірно. І зараз, ох, Турік і там парі з партнером. Гелік. З Велихом, так. Знову ж таки, як кажу, зачепили, так, заблокували. І що? 13-9. 13-9. Тайм-аут зараз беруть донфірці. Хочете грати ще більше трьох партій. Так він говорив і у півфіналі, але не так сталося, як гадалося. Там все-таки було 5 партій і зрештою напружені поступилися. І іноді я вам скажу, що якщо зважати на те, що донківці виступають на вищому рівні в національних змаганнях, іноді корисно десь так от програти на місцевому рівні. Це десь стимулює з одного боку, тому що збирає якось, забирає зайву розслабленість, коли здається, що ти вже не переможний. Тут раз і шукає місця, самий почетний, самий для нас Георгій Васильович Кирилл не може знайти себе місце, сісти, бо він провів
Тому сьогодні фінал турніру «Дню місто» в Новоселіці. Потім поїхав з шахматистами, з гіровиками в Старожинце. І зараз приїхав на фінал Буковинської ліги, де буде грати команда «Три гравця» із Новоселіці. Через Пітку і команда «Стадіонці» Новоселіця. Він приїхав подивитися на своїх подопечних, які дійсно їх вже знають в лице Новоселіця, їх знають за пределах нашої Новоселіці. От Георгій Васильович Кирилл. За що ви говорите, що ви у нас, за що в області, в Україні, щоб було там одиниці таких людей, які можуть, таких організаторів спорту, як Георгій Васильович Кирилл, тут нема що говорити. Крім цього, просто людина з великої літери, крім цього. Тому він мріяв свого часу, ми говоримо про волейбол, але він то опікується всіма видами спорту, сам він борець, майстер спорту з боротьби дзюдо і самбо, арбітер міжнародної категорії з самбо і дзюдо, і зараз нападаючий пошляк. Так ось він свого часу мріяв, щоб Новоселищина мала олімпійці. Його мрія здійснилася. Наталка Кузьміна виступала в Лондоні на Олімпіаді. Чемпіонка Європи, срібна призерка чемпіонату світу з бігу на 800 метрів. Це теж, ми говоримо про нього як про особистість, так він, його доля теж є в цьому успіху. Крім того, там свого часу так вже згадали ми про Наталку, як тепер вже одного з лідера останніх, не знаю, п'ятиріччя останнього буковинського спорту. Так ось, і Роднічок Іван Семенюк на початку там повернений до Буковини, один рік підтримав, а потім вже останнім часом її незмінний партнер, це готель Буковина, Володичина Іван Гешко дійсно підтримує, представляє спортклуб Гешко. Ну так, підвеликлися до королеви спорту на подачі Юрія Теслиця. 17-13 виграє університет цю третю партію, невже і Так, і повернувся опять до Новосельця. Я був два дня в Новосельці і дійсно подивився людину, яка не йде додому, а робить екскурсії для євроспорту. Він показує і об'ясняє правила, що таке велосипедний спорт. Він показує сооруження, він розказує, які є витаванці в Новосельці. Ну, він живе спортом, да. І, дивіться, накинув так броняк, і броняк атакує результативно, подивіться, що витворяє. Проти своїх, то як грає Ігор Броняк, тут він, його, як кажуть, трішечки там жартівливо, йому там якісь компліменти роблять з боку і арбітрів, і спортолога, а Броняк теж як колега. Посміхається Ігор приємно. Напишу тут 16-18. Ну що, якщо ще трішечки університет натисне, то можливо і уникне поразки 0-3, яку прогнозували майже всі. А для данківців дуже, напевно, не хотілося б програвати цю партію, тому що в півфіналі ось так з такого вже починалося, так? Здавалося, що це гра, все спокійно, все вони виграють, а потім в п'яти партіях поступилося. Тому піднімає Теслицький. Рідко Марко, що так атакує, мається на зв'язку, але так не точно. Він шукав блока, але хлопці убрали руки і м'яч полетів парашутом. Він показував, що він хотів блока. 15-15 університет виграє. Ось так. Прошляк. І знову ми тут вже без шансів. Меркушев. 16-19, мінус 3 для донківців. І ще є шанс у них не допустити затягування цього матчу, бронзового матчу. Малий фінал, так званий. І Пелик намагався. Ах, класно, як зіграв зараз Хавруняк. Ногою дістають і Хавруняк. Класно зіграно. Ось тут добиває Савків. Тарас Савків. А класний був розіграш, і Хавруняк прекрасно підняв. Ну, тепер вже
на подачі Маркушов, Ігор Маркушов. Ну що, не помиляв ти трішки? Час виправляти свої помилки? Не ризикує. Не ризикує. Є можливість зараз наблизити до мінімуму. Розбити рахунок, і це і робить зараз Сергій Пришляк. Пришляк тут без шансів до Степенки, залишається Маркушов. І наймаво зараз беруть уже представники університету. Що зараз можна говорити? Тут розуміють представники ЧНУ, що сильніший суперник, розуміють, але все-таки хочеться зачепити одну партію, так хоча б, ну, і зачепити за боротьбу, за бронзу. В принципі, довгі грають не імена, а грають в реальні гравці і події на майданчику. Тому тут все може бути. Не можна говорити, що все, вони все прогалили, да? Тому що вони ще будуть. 15-17 у третій партії, все ще може бути. Рідко буває, коли перевертається ситуація на майданчику, і команда, яка здавалася, вже ось-ось виграла, ось-ось виграє, а потім поступається. Це дуже добре знають і танківці по півфіналу майже на увазі. Не дуже вдало прийняв Фабруняк. Є можливість зрівняти зараз, є можливість і Пришляк результативно атакує. Залишається на подачі Ігор Маркушев. Я вже 19-19. Знову ж таки не ризикує і правильно робить, напевно. І що зараз? Не побіг ніхто, не побіг ніхто за цим м'ячем, 19-20, і, ну, наприклад, силовая поряд фан. Так, протиснули, скажімо так, і що там показує Іван Ласкан. Горняк подавав, і Савків. Хтось там в сітці був з гравців університету, але цього ще не вистачало, як кажуть. Я переживаю дуже шокер, що дійсно можу працювати, і мені дійсно дуже важко. До фіналу він знайде собі місце, я думаю, на іншому десь краю болівальницької зони. А Зруняк що? 21-20. Тепер знову виходить університет. Вже ми побачимо ще четверту партію в цьому, ну і можливо потім ще і подякуємо. Піднімають, є можливість відірватися знову до двох м'ячів. В кінцівці партії це дуже прийняв зараз Семенюк, зорієнтувався, хоча було непросто. І ось йому вже, кажуть, як в ролі воротаря, зараз опинився, можна сказати, добро. 21-21, то щось... Це малий мажорафі, який він активний, як його знімають. Моменти ігри. Мусить відпрацьовувати як фотограф. Фотозвіт можна буде побачити на sport.com. Піднімає бланківці. І з другої... Показував Дмитро Семенюк, що він був готовий сам зіграти, але Кавруняк зіграв він. Ну, він як викладач чину взяв на себе ініціативу. 22-21 вийшов вперед уже волейбольний клуб Данківці, і є можливість зараз ще збільшити перевагу. Семенюк приймає. Ще одна спроба. І прекрасно зараз грає. Ось це вже так. Вікіно заслужив. Ось це так заслужив. Ось це так заслужив. Ну хто-хто, а він точно заслужив ще одну партію, як мінімум, але поки що 23-21. В кінцівці вже вийшли вперед представники Данківців Хотинського району. І на подачі восьмий номер Віктор Феодосів. Приймає Тисліцький. І Тисліцький вже атакує, і атакує результативно. Анна Мороз показує, що від блока в аут м'яч вийшов, і буде на подачі зараз 22-23, бачу попереду. Андрій Пелек на подачі. Частіше ми його
бачимо в ролі розіжуючої, як правило, а тут не сьогодні, так? І... Це, звісно, 23-23, інтрига починає. Це, звісно, знову беремо перерву в Донківці. І знову є, що сказати, Віктору Гавриловичу, моїм телефоністам. Думаю, що знову ж таки Віктор Гаврилович Бурденюк не хоче грати. Да, акцентує. Не хоче грати. 5 партій там, да. Досить неохота, як кажуть, на подачі Андрій Пелих, хто дає. І помиляється, і ще один забуває зараз. Далеко буде. Полетіло сложно подати. Сетбол. Сетбол. Буде бусти. Що? Ще одна подача ПЛК. Щось там, ага, ну, витирають, витирають. Бога, да. І чекає, чекає ПЛК свистка на подачі. Дочекалося на свистка. Знову він буде свою складну подачу. Знову не просто, і є можливість зараз, ну хто, Андрій Юрій Сусинський має, виграють, 2-1 стає рахунок, ось так, інтрига ще зберігається, 2-1, 25.